велосипедною здоровою нацією. І треба починати з себе. Тому наш сьогоднішній велопробіг не змагальний. Ми просто робимо показове коло навколо Южного. Тому я прошу всіх учасників не спішити, не наближатися один до одного, не збивати колесом, щоб ми як почали всі разом, так само живі і здорові приїхали сюди. Ha ha ha!